Понад 82 тисячі переселенців знайшли прихисток на Буковині. Хтось орендує житло, інші мешкають в шелтерах, всі отримують фінансову допомогу від держави. Та з лютого уряд зменшить кількість тих, хто зможе претендувати на виплати. Ольга Лучик з'ясувала, наскільки потрібні переселенцям державні гроші та в яких умовах вони живуть. Картоплю, морковку. Галина з Сєвєродонецька, що на Луганщині. Після чергового ворожого прильоту в її оселю наважилась на евакуацію. Прихисток знайшла тут, в одному з гуртожитків на Буковині. Ми виїхали в квітні, а його десь, мабуть, в травні. Прильот якраз, перший під'їзд, повністю обвалився з п'ятого на перший етаж. А наш під'їзд якби цілий, ну, все повигорало там, звісно. Жінка готує суп, гречку отримала від волонтерів, а овочі купила. Ну, вистачає, да, виплати, пенсії. Ну, і тут ж волонтери допомагають. Ну, так, нормально. В іншій кімнаті мешкає Наталія. Вона з Дружківки, що на Донеччині. Жінка працездатного віку, проте роботи поки не шукала. Будинок що стоїть, є. Ну, бойові дії там йдуть, тому ми поки тут. Получаємо ВПО і на це живемо. Ще Оновський. А роботи якоїсь немає тут? Та ну робота, поки що, що я не ходила на роботу. Ми ж думаємо, що немножко-немножко і домой. Все ждемо. На чемоданах живемо. У гуртожитку Глибоцького професійного ліцею безоплатно проживає 56 тимчасово переміщених осіб. Чимало з окупованих територій. У багатьох зруйновані будинки. Для них у гуртожитку відремонтували 4-й та 5-й поверхи. Облаштували кухню і душові. Усе коштом обласного бюджету та благодійників. Є опалення, є центральне водопостачання. В кімнатах здійснені ремонти завдяки обласній владі, а також благодійникам, забезпечені меблями. Сьогодні такі умови проживання. Ну, варто, я скажу так, ми порахували минулого року вартість проживання, собівартість проживання одної внутрішньопереміщеної особи в нашому центрі складала 15,5 тисяч гривень на одну особу. І це все забезпечує держава. Третина мешканців гуртожитка працює. Пані Людмила каже, і рада б підробляти, але сил немає. Та цукровий діабет дошкуляє. Жінка з Попасної, і дому в неї більше немає. Тільки сумку з таблетками взяла, якусь щось з продуктів, а так все. Одіяльце маленьку подушечку, одіяльце таке легесеньке, ну щоб хоч пам'ять за рідним. Як це страшно жити, всю життя старатися. Бачить свій куточок і в одну минуту лишиться лисичу. І в такому возрасті. Економити доводиться на всьому. Моя пенсія 2700, це ж все. А то, що додають мені переселенські 2000, 1000 за групу додають, це 3000. Ну, 5700 у мене, та хватає. Проте жінка не уявляє, як виживатиме, якщо скасують виплати, чи доведеться платити за кімнату. Це, слава Богу, що ми живемо тут ще безплатно. А якщо государство ж не може на всю життя безплатно держати, а якщо скажуть платить, ну мало ли якась сума, допустимо, 1000 платить, то 2700, 1700 останеться як? На поверх вище куховарить Андрій, чоловікові 49, хворіє на гепатит С. Пережити негативно вплинуло і на серце. Я особисто попав під ракетний обстріл і через два дні зібралися і виїхали. Сім'я Андрія з Донеччини та вже майже два роки мешкають у Глибокій. Дружина працює у крамниці. Економимо і вистачає. А з 1 лютого скасовують виплати. А вони дуже потрібні, тому що хоч якусь курку чи яйця можна купити, а зараз два і ще два і на дитину три. Мінус 7 тисяч – це вже відчутно. Дружина отримує трохи більше мінімалки. Туди треба, на ліки треба.
З лютого частина переселенців може втратити виплати. Фінансову допомогу не отримуватимуть ВПО, які придбали земельну ділянку, будинок чи квартиру на суму понад 100 тисяч гривень, купили автомобіль, з року випуску якого минуло менше 5 років, або мають на депозитному банківському рахунку понад 100 тисяч гривень. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».